Слышал я голос неба, говорящий мне: «Напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе». Ей, говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их уйдут вслед за ними. Это книга Откровения, это любимый стих моего отца Ивана, который также отошел к Господу, и это на его, там, где гроб его. Теперь мы споем гимн «Синее небо». Брат Вася Лучков будет готовить. Синее небо меня так манит, знаю, что там. Богом дальше хранить.
выш Китая на этой земле. Я помню, там мой Спаситель, он меня примет скоро к себе. Читать место из Священного Писания, Откровение Иоанна Богослова, 21 глава с 1 стиха. «И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святый город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Се скиния Бога с человеком, и он будет обитать с ними. Они будут его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. И сказал сидящий на престоле: «Се творю все новое». И говорит мне: «Напиши, ибо слова сии истинны и верны». И сказал мне: «Совершилось. Я есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном». Господь каждому из нас дал душу, и когда-то Он возьмет ее к себе, если мы будем верными Ему, каким был Аркадий. Он сказал Аркадию: «Ты сын мой, иди ко мне». Когда-то этот голос прозвучит для каждого из нас. Это прекрасное небо, куда мы все стремимся. Мы имеем эту возможность с ним снова увидеться, встретиться. Только нам надо быть достойными нашего звания, избрания. И если мы еще не избрали этот путь, следует встать на него. Потому что время очень мало. И время такое, вы сами видите, в какое мы живем. Все очень нестабильно. Поэтому, начиная это служение, мы помолимся. Господь милосердный, склоняясь пред величием Твоим, мы благодарим Тебя за то, что Ты наш Бог. Ты каждому из нас дал жизнь. Ты каждого из нас привлек к себе. Ты стучишься в наши сердца. Некогда Ты привлек Аркадия к себе, и он служил Тебе, ходил по земле, прославлял Тебя в жизни своей и пением в церкви. Он был светом и примером для своих детей. Мы благодарим Тебя, Господь милосердный, что мы могли общаться вместе с Ним, дышать одним воздухом, петь вместе, прославляя Тебя. Господь милосердный, мы молим и просим Тебя, успокой сердца скорбящие. Это временное наше расставание, Господи. Мы молим и просим Тебя, Отец Небесный, помоги каждому из нас помнить о том, что мы временные пришельцы на этой земле, и что наше жилище на небесах, и туда мы стремимся. Да, и хотя нам скорбно и тяжело это расставание,
но мы имеем надежду. Надежду и упование на Тебя, нашего Господа и Спасителя. Когда-то каждого из нас Ты позовешь. Я еще раз молю и прошу Тебя, помоги нам быть достойными Тебя, Отец Небесный. Благослови это наше короткое служение, прощание с нашим дорогим и любимым братом, мужем, сыном, отцом и дедушкой. Благослови нас, Господь милосердный, сам незримо присутствуй тут и пошли нам свое благословение, защиту, охрану, ограду и упование на Тебя. Аминь. Аминь. Блажені ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже ту, вони в праці свої заспокояться. По єдині діла йдуть за ними слідом. Об'явлення 14.13. Аркадій Олегович Дукан народився 18 березня 1962 році в селі Вельбівно Острозького району на Рівненщині України. Він був другою дитиною багатодітній сім'ї Дукана Олега Федоровича і Лілії Павлівни. Загалом ця сім'я виростала і виходила 11 дітей. Четверо синів і 7 дочок. За що мама Аркадія в час Радянського Союзу була удостоєна почесного знання матері-героїні і була нагороджена золотою зіркою. Через півтора року після народження Аркадія сім'я переїхала в село Плоска, того ж району, звідки родом батько Олег, де батьки будували будинок. У 1969 році Аркадій пішов. Будували будинок в 1969 році. Аркадій пішов в школу, яку успішно закінчив через 10 років. Це були часи, коли в світі існувала всім відома держава Совєтського Союзу. Тому після закінчення школи, трохи працювавши в місцевому колгоспі шофером, Аркадій був призваний в військо служби радянської армії. Службу проходив на знаменитій Курській дузі місто Курчатово, тепер Росія. Потрібно сказати про те, що хоч СССР була атеїстичною державою, батьки Аркадія були глибоко віруючими людьми і виховували своїх дітей в християнському дусі, в глибокій пошані до Слова Божого. З дитячих років, наставляючи дітей у вірі в Господа Ісуса Христа, Довший час, приблизно з 1967 року по 1975 року в будинку батьків проходили євангеліцейські зібрання місцевої церкви християн-баптистів і Мельник, маленький Аркадій. З дитячих років сприймав Божу науку до свого сердечка. Після закінчення служби армії Аркадій повернувся додому. І хотів поступити на вчання в мореходне училище міста Севастополі, але не пройшов комісію. А в люблячого Господа вже був кращий план для його життя. Аркадій приїжджає жити в місто Рівне в 1983 році і починає працювати на тракторному заводі в ливарно-чугунному цеху, де і
і робив 12 років. На цьому ж заводі в той час працювала контролером гарна і скромна дівчина Світлана Кирильчук, з якою через деякий час, на наш погляд, чисто випадково, влітку 1984 році познайомився наш Аркадій. Знайомство приросло в великі і світлі лучиття, і через кілька місяців, 8 лютого 1985 році, відбулося весілля. Бог подарував їм 4 дітей, всі сини. Микола, 1986 році народження, Володя, 87 році народження, Олег, 93 році, Тимофій, 2004 році народження. Радянський Союз розпався, і вже в незалежній Україні настали часи духової свободи. Відкрилися нові можливості для проповіді Слова Божого. Проведення євангелізацій з участю відомих проповідників того часу. На одному з таких зібрань, в 1997 році в Рівненській незалежній церкві Євангельських християн-баптистів, де відбудувалось євангелізаційне зібрання з участю відомого радіопроповідника Ярлу Пейсті. Аркадій віддав своє серце для Господа Ісуса Христа один раз і назавжди. У 1998 році в цій же церкві він прийняв святе по вірі хрещення. Світлана на той час вже також була членом цієї церкви. В березні 99-го року сім'я переїхала на проживання США, місто Балтімор, де влилася в служіння місцевої Слов'янської церкви Христової. Аркадій і Світлана співають в церковному хорі. Читання Слова Божого, біблійні бесіди, діти в недільній школі, сім'я Залюки приймає участь в усіх активностях церкви. Потрібно було також влаштувати і фізичне життя. Тому Аркадій з перших днів проживання в США пішов працювати на мебельну фабрику. Ми знаємо її як Давід Едвард, де попрацював 21 рік. Сім'я, робота, діти, церква. Багато нових і старих друзів, служіння, різноманітні можливості. Здавалося, так буде завжди. Та все наше життя в Божих руках. І Він має свій план для кожного з нас. Біда прийшла несподівано. Важка, невилікована хвороба, на яких гарантії від лікарів, ніяких гарантій від лікарів. Для сім'ї, образно кажучи, настав особливий період випробування вогнем. За кілька місяців люблячий Господь покликав нашого брата, чоловіка, батька, дідуся, сина, просто хорошу людину в своїй небесній оселі. Для Аркадія, як і для багатьох попередників, прозвучали
прекрасні Господні слова. Гаразд, раб добрий і вірний. Ти мав був вірний. Над великим поставлю тебе. Увійди до радощів Пана свого. Від Матвія 25:21. По правді кажу вам, хто слухав словом, слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але прийшов він від смерті в життя. Боже, благословіться. Жанна Петрувська прочитає стихотворення. Как хорошо быть с Господом в общении, делиться с Ним уставшей душой и находить успокоение в Тебе, великий Бог благой. В испытаниях совести порою как хорошо наедине, как мытарь, некогда рыдая, сказать: будь милостив ко мне. И в час молитвы одинокой, сиянием света на глазах, как хорошо взлететь высоко, склонившись пред тобою в прах. Как хорошо, когда порою душой, отпущенной от зла, мы говорим перед тобою: тебе наш Бог, единому хвала. Аминь. Не покину я вас, не забуду, так покаже тобі і мені. Вас турбуватися буду у стражданнях тяжких на землі. Я про вас турбуватися буду у стражданнях тяжких на землі. Не покину я вас, не забуду. Коли батько і мати рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас. Життя я полачу, дух
Дорогі друзі, брати і сестри, всі присутні, дорога сім'я, дорога родина. Всі люди доброї волі, які прийшли на це місце, в таких непростих обставинах в нашій країні. Як людина Божа, дитя Боже, я хочу сказати з вами, слава Ісусу Христу! Слава! Знаєте, як християнин, я хочу сказати, на все є воля Божа в нашому житті. Але як просто людина, я не розумію. В мене немає слів. Тільки Божа милість і любов до кожного з нас дає якісь слова. І я хочу, наскільки це можливо, коротко сказати деяке слово, мене попросили на українській мові до тих, хто тут є присутній. Особливо тут подавляючу мову, то родина наша, велика така. Можливо, вони всі навіть змогли прийти, тому що обставини не дозволяють. Я хочу тут звернутися до кожного з нас тут присутнього. Друзі дорогі, брати і сестри, родина наша. Послухайте Николю Попіка. Я собі хочу сказати. І кожному з вас. Послухайте серце. Тому що багато сьогодні говорять, що життя в 65-70 починається. Тому що такі тут умови. Ну ви знаєте, в мене є така папка, я не захотів її брати. І не хотів навіть цього сказати. І там вже два некрологи. Я їх писав. 8 років назад. Ви знаєте, про кого я писав? Про кого я писав? Скажіть. Світлану. Про Світлану. А декілька днів назад я написав цей некролог, що читав Володя. І поклав цю папку. І я не хотів би за своє життя, я вам чесно кажу, ще покласти туди один хоча б некролог. Читаю Слово Боже. Книга Псалмів. 71-й псалом. Останній вірш. Досить короткі слова. Всього 5 слів. Скінчилися молитви Давида, сина Єїсеєвого. Ось такі короткі слова. І я прочитав, скінчилися молитви Давида. І подумав, як тут кажуть, вау, такий чоловік, мільярдер, президент, цар великої держави на той час, воєначальник, псальмист, як про нього сказано. 5 цього слів написав. Скінчилися молитви Давида, сина Єїсеєва. Так просто і коротко. Хто був Давид? Ми читаємо Слово Боже, хто читає, ми знаємо. Про нього досить детально описано. Давид в першу чергу був великий воєначальник. Він був сильний воїн Господа, який воював за своїх людей, за своїх братів і сестер. Ми знаємо, як він переміг Голіафа. Я не буду вдаватись, подробиці в мене досить мало часу. І коли була велика війна з тими його ворогами, ми знаємо, як він вів війни і завоював землі для своєї держави, щоб укріпити її, щоб вона була могутньою, бо то була держава Божа і народ Божий. Але тут не сказано, що скінчилися молитви великого воєначальника. Давид був великий псалмоспівець. Написано про нього піснетворець, солодкий піснетворець Ізраїля. Книга Псалмів, яка є в цій книзі Божій Біблії, вона найбільш читаєма і найбільш відома, ця книга Псалмів. Ті пісні найбільш відомі в цьому гріховному світі. Але тут не сказано, що скінчилися Давид молитви великого піснетворця. Давид був цар Ізраїля. Говорять сьогоднішньою мовою президент, імператор, муж високопоставлений, написано в Слові Божому. 40 років він керував цією державою. Одиниці сьогодні в цьому світі, при сучасних технологіях, можуть прокерувати державою 40 років. Він керував і був досить успішним керівником і царем своєї держави. Але тут не сказано про царя. Давид був багатою людиною. Ви знаєте, не один мільярдер сьогодні, хто там самий президент компанії Amazon, самий багатий у світі. Він був надто бідний по відношенню до Давида. Давид залишив для свого сина тонни золота. Хтось підрахував більше 200 тонн золота. Не всяка держава має такий золотий запас. І вагони коштовностей він залишив для сина свого. Але тут не сказано, що скінчилися молитви багатої людини. Чому він все це мав? Я запитую себе, і кожен запитає хай себе. Чому він все це мав? Надто багато для однієї людини. Він прожив приблизно, богослови говорять, 70 років. Давид був молитвенником.
Так написано у Слові Божому. Скінчилися молитви Давида, сина Єсеєва. Я хотів би запитати себе. Я хотів би, щоб кожен запитав себе, що є цінне в житті нашому перед Богом. Відповідь проста. Це молитва до Бога, дорогі друзі. Це цінне в очах Господніх. Сьогодні можете зі мною сперечатися, я трошки пізніше скажу. Можете мене навіть осудити, маєте повне право. Але Слово Боже говорить, цінна в очах Божих не золото, не срібло, не успішна кар'єра, не видатні, можливо, заслуги в цьому світі. В очах Божих цінне спілкування з ним, цінна молитва. І ви знаєте, тут сказано, що закінчилися молитви Давида, закінчилося саме цінне, що було в його житті і в житті кожного з нас. Я хочу знову прочитати цей вірш, але в іншій інтерпретації. Скінчилися молитви Аркадія, сина Олегового. Скінчилися молитви, друзі. Ви знаєте, він, можливо, не був великим оратором, можливо, він не став президентом, як був Давид. Можливо, він не був великим військовоначальником. Звичайно, так. Ми знаємо його життя, воно пропливало на наших очах. Він був простий хлопець з Західної України, з села, як ми кажемо. Він працював, читав Володимир цей некролог. Працював на одній роботі, як сюди приїхав. Простий хлопець. Але він був молитвенником. Я це можу з певністю сказати. Ми сиділи на одній лавці в нашій церкві. Він молився. І скінчилися молитви Аркадія. Дорога Світлана, я знаю, як він тебе любив. Бо ми ровесники, ми спілкувалися. Скінчилися ці молитви, Світлана. Дорогі діти, не знаю, чи є внук. Коля, дорогі, Володя, Олег, Тимофій, Федя маленький. Скінчилися ці молитви. Я мушу це з жалем сказати. Ви знаєте, в мене є фотографії. Останніх, можливо, хвилин чи годин життя Аркадія. Там були всі діти, була Катя. І є фотографії, вони мені їх переслали. Це цінні фотографії, повірте мені, це безцінні фотографії. Аркадій молився. Молився за Федю, поклав руки. Молився за дітей, молився за Світлану. Молився за всю сім'ю, за маму, за родину, за церкву. Але ці молитви, вони скінчилися. Можливо, хтось скаже, та звичайно скаже, та від з родини, вибачте мене. Скінчилися. Ну то що? Таке наше життя. Скінчається колись молитви нашого пастора. Скінчаються молитви дітей і мої. І моїх дітей, і навіть внуків. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Хочете ви чи ні, дорога родина, щось в нашому серці, в нашому житті зміниться, зламається. Навіть ви, можливо, цього не хочете, але воно зламається мимоволі. Тому що таке життя. Знаєте, я часто їжджу по 95-й дорозі. Всі ви її знаєте. Туди, на Норс. Дочка тут моя є, вона живе в Нью-Джерсі. До неї ми їдемо. Чи в інше місце. Часто мені доводиться їхати. І є такий сотий ексіт. Можливо, родина, рідні, ближче, скоріше мене зрозуміють. І я ніколи за 8... Хто там жив? Світлана. Я ніколи ще не проїхав по 95-й через сотий ексіт. Щоб не прийшло на пам'ять, щоб щось не дрогнуло моє серце, воно і так було цілий тиждень на кроволоні. Чому? Я не хочу, можливо, жити, тому що таке життя. 8 років прийшло. І ти не можеш проїхати. Тут жила Світлана. Ось тут вона виїжджала. Ось тут вона, можливо, ходила. Ви прийдете в зібрання. Хочете вам чи ні? Ви сядете на лавку. І серце тьохне, і ви подумаєте, тут сидів Аркадій. Ви вийдете в хор, чи будете його бачити, і глянете на цей хор, там стояв Аркадій. І щось змінилося в твоєму житті, навіть мимоволі. Щось не вистачає в ньому, не вистачає молитви. Так, дорогі друзі, брати і сестри, я повторюсь, Аркадій, він не був, можливо, великим проповідником. Йому давали прочитати слово, він просто, як простий чоловік, ставав і молився. За всіх нас, дорогі друзі. І сьогодні ця молитва скінчилась. Ви знаєте, хочу відмітити ще один момент і звернутися до кожного з нас. Хто написав цей псалом?
ну, синодальний переклад російський, не знаю за англійський, як, но український переклад Огієнка, професора Огієнка, дослівно переведений з грецької мови, і грецький оригінал говорить, що цей псалом написав Соломон. З тих псальмів, що є в книзі псалмів, і відомі нам автори цих псалмів, Соломон написав дві пісні. 71-й псалом, один вірш з нього я прочитав, і 126-й. Хто був Соломон, скажіть мені? Син Давида. Син написав про свого батька. Кінчилися молитви мого батька Давида. Батьки дорогі, я і кожен тут присутній, діти мої, які також маєте дітей вже. Що ви можете, що про нас скажете? Про мене і кожного з вас тут присутніх. Коли одного разу рука смерті закриє мої очі і положить так само мене в домовину. Бо тисяча народилась, тисяча помре. Така невблаганна статистика. Що скаже моя дочка чи мої сини? Що скажуть ваші сини і ваші діти? Скінчилися молитви мого батька? Чи скажуть вони, скінчився великий бізнес мого батька? Чи скажуть вони, можливо, скінчиться велика допомога мого батька? Чи моєї мати? Чи скажуть ще щось? Але не зможуть написати чи сказати, скінчилися молитви мого батька чи моєї мами? Бо тому, що їх не було в житті. Ви знаєте, хтось сьогодні, можливо, навіть мене усунув. Ви маєте право сказати. Але я більше не хочу мовчати. Я і так дещо говорив. Але ця смерть мене вона просто привела в шок і потрясла. Буквально за місяць не стало Аркадія. Можливо, півтора, як ми знали цей діагноз. І ми всі, Адам Іванович знає, ми хотіли використати всі можливості, щоб якось продовжити життя. Але все у Божих руках. І я не буду більш мовчати. Я гріх буду називати гріхом. Лицемірство лицемірством, так і знайте. Можете зо мною не дружити. Можете зо мною не вітатися. Лукавство буде називатися лукавством. Добро буде називатися добром. Знаєте чому? Тому що сьогодні серед нас є ті, які моляться не до Господа, а моляться на гроші і багатство. Є сьогодні ті, які моляться сьогодні на задоволення і розваги. І це ваш Бог. Є ті, які сьогодні моляться на непотріб, я так прямо скажу. Де випити, закурити, нюхнути. А потім бити себе в груди, приходити брати святе причастя і казати, я також Христовий. Де ви таке читали? В якому Слові Божому? Я не суддя. Хто каже, що попік судить, то він не знає устройства судової системи. Знаєте, вона... Земна судова система влаштована так, як Божа. Так, тому що Бог дав зразок. Ось суддя, ось Слово Боже, суддя. Написано в Євреям 4:12, я своїми словами передав, що Слово Боже, воно проникає до розділення душі і духа і судить наші наміри навіть, не говорячи про наші вчинки. Судить, чуєте, не Коля Попік, не пастор церкви Адам Іванович Корінчук чи другий пастор. Слово Боже судить. Воно суддя. В судовій системі є прокурор. І в нашому житті є прокурор. І об'явлення 20:12. За вчинками нашими, за нашими ділами. Ось хто прокурор, друзі. Не я, не хто з інших служителів. Наші діла – це прокурор, який буде судити. Який буде звинувачувати кожного з нас. А тепер звіряйте по Слові Божому. Які мої і ваші діла, і який буде приговор. І ще я в судовій системі адвокат. Так говорить, Слово Боже також має адвоката. Написано, Господь Ісус Христос, Він праворуч Отця, Він і заступається за нас, Він є ходатай нового заповіту. І не треба видумувати, ні матір Божа, нікого не хочу образити, ні святі, яких поробили угодники, вони не є заступниками. Один ходатай і один заступник. Слово Боже так говорить. Ходатай нового заповіту. Наш Господь Ісус Христос. Дорогі друзі, родина, брати і сестри по крові. Подумаємо. Хто наш є заступник? Чи знаємо ми того адвоката? Бо кожен з нас прийде на суд. І судить будуть нас наші діла. Через Слово Боже.
А адвокатом може бути тільки Господь Ісус Христос. І якщо ти молишся до когось іншого, чи до чогось іншого, я не знаю, яка буде участь твоя на тому суді. Ви знаєте, дорогі друзі, родичі, рідні, можливо, хтось сьогодні також грає і співає, як співав Давид. Це добре. Можливо, хтось досяг успіху в житті, це теж непогано, як в свій час це зробив Давид. Можливо, ти навіть воюєш за правду і істину в цьому гріховному світі. Це також добре. Але є щось особливе, щось надто цінне в очах Господні. Це спілкування з живим Богом через Духа Святого, який хоче наповнити твоє і моє серце. Це молитва. Це цей прямий зв'язок. Воззови ко мне, говорить Господь, і я отвечу тебе. Книга пророка Єремії. Чи маємо ми цей зв'язок? Кожен тут присутній. Я повторюсь, я вам не суддя. Я думаю про себе, про своїх дітей і внуків, про свою Ларісу. А ви подумайте про себе. Чи маєте ви цей зв'язок з тим адвокатом, який може стати на суді і захистити нас? Так, як це мав Аркадій, який молився, який просив милості для своїх дітей, для своєї сім'ї, для своєї сім'ї, для своєї родини. І за Церкву Божу він молився. Дорогі друзі, Бог – це особистість, який хоче, щоб ми з ним спілкувалися. І це спілкування може бути тільки, коли ми йдемо до Господа, коли ми служимо йому. І не видумайте казок, що я можу служити там чи інше, так, без єднання з святими. Немає такого. Я не знаю такої Біблії. Я не знаю такого служіння. Я вам не суддя. Але якщо ми не маємо цього зв'язку з Богом, коли він не відкривається через Духа Свого в нашому серці, подумаємо, що одного разу крила смерті накриють і нас. Закриють наші очі. І ми пристанемо перед судом. Хай благословить нас Господь. Перевіримо своє життя. Не в світлі моїх слів, а світлі Слова Божого, щоб коли у свій час ми зустрінемося з Господом і з тими, хто послідував за ним, ми почули ті слова, які прочитав Володя. Гаразд, добрий, вірний раб, війди в радість Пана Твого. Скінчилися молитви Давида, сина Єїсеєва. Скінчилися молитви Аркадія, сина Олега. Амінь. Світлана, хтось хоче помолитися з родини, може? Цей час, Господи, приходжу до Тебе, Ісус. Така є, нічим не оправдуюсь перед Тобою. Ти все бачиш і знаєш, Боже, теж мого висказування, Господи. Є добрий, і навіки Твоє милосердя, і я вірю, що Ти не оставиш. Отець Небесний, приходимо до Тебе ім'я Ісуса Христа, Сина Твого нашого Спасителя, я складаю Тобі сердечну подяку
навіть за те, що в таких непростих обставинах, які зараз в світі і в нашій країні, Господи, ти даєш можливість прийти і провести останній земний шлях нашого дорогого Аркадія. Ми діти твої, ти відкупив нас кров'ю твоєю, через голгофські страждання, смерть і воскресіння дарував нам радість, спасіння і вічне життя. Слава тобі за це. Але як люди, Господи, рветься наше серце, Господи, тому що, здається, по нашим людським міркам ще треба жити і жити, виховувати дітей, женити синів, Господи, радуватися народженням внуків. Але ти забрав Аркадія в небесні осе. І в цей час ми звертаємося до тебе, як діти твої, і просимо, благаємо, Господи, вип'ємо до тебе. Не остав нас тут на землі, Господи, укріпи фізично і духовно Світлану. Дітей, особливо молю за тих, які похитнулися в своєму житті, Господи, і не йдуть рівно до тієї небесних, до тих небесних осель, де сьогодні вже наш Аркадій. Укріпи, Господи, не остав, прости нас, прости мене, Господи, бо я людина. Я можу щось сказати і зробити не так, як хочу словитися. Даруй нам звіряти наше життя по ньому, бо воно суддя, Господи, а наші діла – це той прокурор, за якими, який буде звинувачувати нас на твоєму верховному суді. Благослови остаток цього дня. Прибудь нам, прослався і визволися. Вічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отца і общення Святого Духа да прибуде со всеми нами. Амінь. Амінь. Тепер ми перейдемо туди. Тільки 10 чоловік там, а всі кругом останні. Я буду хоронити брата Аркадія. Благодарим тебя сердечно за жизнь Аркадия Олеговича. Благодарим тебя за его свидетельство, за то, что он действительно был твоим детем, но особенно верным. Благодарим тебя за слова, которые мы слышали, напоминая нам о жизни нашего дорогого брата. Но сегодня мы должны предать это тело в земле первоначальному элементу. И помоги нам, чтобы ты во всем всегда был прославлен в нашей жизни. Все это мы просим во имя Бога нашего. И он сказал, что как семья Фалько, они молятся за семью Дуган, но и также, чтобы Господь и дал мне силы все это совершать. Я все эти дни думал, что брат Аркадий был такой замечательный человек. Знаете, я не хочу, знаете, заслонить его фотографию. Когда я его просил читать Писание, он мне говорит: только, Адам Иванович, не ищите таких имен в Ветхом Завете, чтобы я не мог прочитать. А вы знаете, в Ветхом Завете такие имена есть. Я помню, в семинарии есть одна глава в Библии, которую всем студентам дают, чтобы прочитать. И никто не может прочитать такие имена еврейские. Но он всегда с радостью и всегда соглашался, чтобы читать Писание. И когда он не смог, то он всегда мне позвонит и говорит: вы кого-то другого назначите. Ответственный человек. У меня очень много есть историй про тех, которые читают. Но брат Аркадий был замечательным. И поэтому мы сегодня должны расстаться с этим телом. Мы читаем, апостол Павел пишет: ибо мы ничего не принесли в мир явно, что ничего не можем вынести из него. Мы читаем также: благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, Отец милосердия
і Бог всякого утішення, утішаючи нас во всякой скорбі нашей, чтобы и мы могли утішать находящихся во всякой скорбі тем утешением, которым Бог утешил нас. Братья и сестры, друзья, семья, мы знаем, что нашим сердцам очень трудно расстаться с этим телом, потому что мы знаем, кто обитал в этом теле. Аркадий Олегович. И долго мы будем помнить это расстание. Мы долго будем помнить. Но вы знаете, многие говорят, что время все лечит. Это не так. Потому что передо мной, когда я руковожу хором церковным, я там вижу и Светлану, я там вижу и дядю Адама, я там вижу и тетю Нину, и всех, которые ушли. Но я благодарю Бога за то, что они такие верные, что они служили и пели от всего сердца. И поэтому я много раз говорю также Любовь Аркадьевне, моя теща жила с нами, и она в эту комнате, она жила, мы ей построили особенно. И когда мы завтракаем, я всегда ожидаю воду на обеде. И поэтому хорошие воспоминания очень важные. И будем оставлять хороший пример, чтобы о нас так думали. Вот видит там Аркадий оттуда. И не с упреком, но он скажет, хороший сын. У них 4 сына, да? Это, не знаю, если бы еще один, то в Америке можно совершить баскетбол-тим. И когда-то то государство давало стипендию тем, которые 5 сыновей имели. Но, сыновья, будьте верны Господу. Те, которые сошли с пути, возвратитесь на путь Господень. И поэтому сегодня our hearts still cling to the body because we cannot disassociate from the beloved one who dwelt in it and animated it. But it is really only the worn out garment that the loved one Arkady has cast aside. We consign it now to its original element, looking with confidence to the fashioning of what that perfect body which is in Christ Jesus. Мы теперь предаем тело земле, прах к праху, ожидая общее воскресение из мертвых в последний день и новую жизнь в будущем мире через Иисуса Христа, когда Он придет, чтобы судить мир, когда земля и море отдаст мертвых, и тленное естество облечется в нетленное, и это смертное естество облечется в бессмертие, и в мгновение ока сделается подобным его славном теле, когда он все покорит под свою власть. For as much as it has pleased Almighty God in His wise providence to take out of this world the soul of our deceased brother Arkady Olegovich, we therefore commit his body to the ground, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, looking for the general resurrection in that day, and the life of the world to come, through Jesus Christ our Lord, at whose second coming in glorious majesty to judge the world, the earth and the sea shall give up their dead, and the corruptible bodies of those who sleep in him shall be changed and made like unto his glorious body, according to the mighty working whereby he is able to subdue all things
unto himself. А тепер ми всі помолимося молитвою Господа нашого. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да приїде царствие Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний, дай нам на сей день. И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. И Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. И благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и общение Святого Духа, да будет со всеми нами. А Ты, Господи, уже принял душу нашего любимого Аркадия. И мы сегодня славим Тебя за то, что мы могли сегодня совершить это последнее служение пути нашего дорогого брата. Все это мы благодарим и просим Твоего благословения. Аминь. Аминь. Успокоюсь я, успокоится сердце моей груди. Успокоюсь я, успокоится сердце мое. Знаю, что тебе сердце мое, в твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Никогда уже знаю тебе покой у твоей груди, успокоюсь я, успокоится сердце мое у твоей груди. Вот, иди туда. Иди туда.